сьогоднішнього дня вже належати до тої повноти Святої Церкви і мати можливість користуватися усім тим, чим володіє Свята Церква. І ви сьогодні взяли цікавитись і переживати, чим ці діти живуть, бо вони для вас скільки бабушку і скільки діл розбігатись для батьків. Може, діти вже почуєте і постаріли, а для батьків вони є діти, ось так же і для вас. Це є ті духовні діти, за яких ви будете відповідати перед Богом, бо сьогодні поручитесь за них. І тому, дивлячись зараз на цих дітей, ми свідомо розуміємо, що ці діти не знають, не знаються це, як кажуть, одинаково, і тільки від нас, людей, вони можуть цього навчитися. І тому я просив би вас, щоб ви разом із батьками, які народили цих дітей на світ Божий, переживали. Переживали справді, так як переживаєте за своїх дітей. Бо перед Богом ви більше відповідаєте за тих дітей, як ці батьки їх народили, їх на світ Божий. І тому, щоб повеселитися і, можливо, святковий день, але справді спільно старайтесь вкласти в серце розум цих дітей усе те найкраще, що є в ваших родинах. Усе те найкраще, що ви будете бачити, живучи у суспільстві нашому, тому що усяке можемо бачити, усяке можемо чути, але тобі Бог нам дає розум, щоб ми вибирали тільки найкраще з того всього, що будемо бачити, що будемо чути. І ось так же і ви усе добре закладайте в серце цих дітей, а від поганого часу, що я вам так кажу, але щоб вам було приємно зустрітися з цими дітьми, і щоб ви гордилися і сказали: Боже, слава тобі, що наша праця, наші старання із цими батьками, з нашими кумами не прийшли даремно. Ні, вже, благословенний добрий святий Бог, вже витворявши твою духу, нині прісно і у віки вікові, Господу помолимся, Господи помилуй. Во імені Твоєго, Господи Ісусе Христе, до Духа возлагаю руку на благодетельство цього. Ілью. Отрицаєшся від сатани, всіх дів його, всіх ангелів його, всього служіння, вся гордині його. Відповідайте, отрицаюся. Отрицаюся. Отрицаєшся від сатани. Отрицаюся. Отрився, отриклась від сатани. Якщо це хлопчик, відповідайте, отрився. Якщо це дівчинка, отриклась від сатани. Отрився. Отрився, отриклась від сатани. Отрився. Іду, не плюй на нього перед себе, подуйте і символічно повкнути. І Сину, і Святому Духу, Тройці, і Несущній, і Нерозділній. Благословен Бог всім чоловіком, хоча і спасіться, і познаність у трині, нині
человеке, веков имени Господу помолимся, Господи, помилуй, Господи Боже наш, призови рабов Твоих, Илью, Ярослава, Олега, Александру, Екатерину и Викторию, по святому Твоему просвещению, Господу Бесе и Великий Благодатство Твое, решение, отреши их вес, посебно ее живет вечный, исполни Сына Святого Духа. Соедини Христа, Твоя Таня, Кому Чатку, Чатку, Твоя Старца, Твоя Твоя Благодать, народу Твоей Сына с ним же Бога, при святым Твоим, и животворящим Твоим Духом, и не привисно, и во веки веков, аминь. Благословенно Царство Отца и Сына, и Святого Духа, и Христа, и во веки веков, аминь. Миром Господу помолимся, Господи помилуй, поеже, и спасватися на воду сию благословенье, Иордан великий. Богу священие веришь, Александра, не плакать, не плакать, не плакать, не плакать, во имя Отца и Сына, Святого Духа, во исцеление души и тела, во усвящение веры, во имя Отца и Сына, Святого Духа, руки Твои сотворительные создания, во имя Отца и Сына, Твоя же ходите по стопам заповедей Христовой, во имя Отца и Святого Духа. Крещается раба Божья Екатерина во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святого Духа, аминь. И Сина, и Святого Духа. А дівати забору? Ні, звичайно. Ще ні. Крась така штука. Все. Давай, візьму. Ти робота, я маю ще. Зараз думати. От ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Печать дара Духа Святого, амінь, печать дара Духа Святого, амінь. Ну, на хвилиночку я заберу це. Печать дара Духа Святого, печать дара Духа Святого. Ну. Катя, печать дара Духа Святого, амінь. Печать дара Духа Святого, амінь. Слушай, дайте їй запитати її. Все, Катя. Все, Катюша. Благодарю вас за милость, мужчина.
Хай будуть їм жалі над полонами, що дрова прикривають. Я покоюся, призвалися, причинами, коли по ім'я Твоє Отця, Сина і Святого Духа, нині присно. І повірю, любов мені, Господу, помолюсь, Господи, помилуй. Владі, Господи, Боже, наш хвилі небесне, сей грішай Твою пакорені, работою, Ірію, Ярослава, Олега, Олександру, і Маргариту, і Вікторію, і Твою Духом, волі мені, воля, любов, не цьому дарвали. Сам, Господи, нині, Господи, Твою руку, Твою державну, Господи, Святий Угласний, Крадову, Кручень, Сумрині, і Сподобив. Іменем Господа нашого Ісуса Христа, і Духом Бога нашого, хрестився, і просвітився, і нарахувався, посвятився, і помився, і во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Господу волю! Екатерину, настоящего младенца, благослови и главу, рабы Ильи, Ярослава, Александра, Екатерины и Виктории, рукой мне грешно пригоряет Духом Твоим Святым, я куда преспеваю возрастом и святами старости, и славу Тебе, Боже, Твоим, Боже, все ниже удаю, я подавая Тебе всякая слава, честь и поклонение Отчего Сену, и Святому Духу ныне присну, и во веки веков. Аминь. Илюша, привет. И Сына, и Святого Духа. Аминь. Все. Закрывайте. Так. Все. Все ножки тільки знайдемо. Все подивимося до ножек. Все вже, а чого ж там плакати? Все. Катерина, во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Аминь. Постригається робота. І моя, не всіх святих твоїх, помілуй ти спасет нас, як у Бога, і чоловіку любить. Аминь. Ось тепер мені приємно вже привітати вас із цією знаменною подією. І настільки спокійна компанія, що не хочеться з вами розлучатися. Стільки їх і так вони себе прекрасно сьогодні вели, то нехай же милосердний Господь завжди, на все дальніший час їхнього життя благословить і добром, і достатком, і здоров'ям, і щоб зростали вони вам на потіху, на радість, на продовження вашого роду і вашої родини, на добрі, на щасливі, на многі, і многі, і многі роки життя. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Найближчу неділю, цю чи слідуючу неділю, коли будуть тікати, коли можливість така буде прийти матерям, які народилися дітей. З Богом одівайте їх і з Богом щасливого другого життя, нехай Бог благословить їх. Катя. Блин, мама. И наверх подними первую камеру. На колокола. На колокола. Сейчас забыл. Меня. Я хотел, чтобы с нее потом как бы подлетала. А вот сейчас сразу на маму. Да. Мы на маму. Папа, Сережа, дай Гале. Галя знаешь. Понимаешь, вот кто знает. Кила. Поговори. Скажи. Наша Катюшка. Да ты не подходи ко мне. Нашей Катюшке уже 6 месяцев. 7 месяцев, мама уже забыла. Наша уже большая, мы сегодня ее покрестили в Свято-Успенском соборе. У бабуси. Бабуси Вера в Золотоноше. Катька. Да? Катюшка. Ее купали так. Моя доча. Все, теперь мы поедем гулять. Бухать. Пошли, потому что она вся мокрая. Идем, одевай машину. Внимание, улыбка, я сказала. Да все, я уже снимаю. Подожди, прическа не... Ой, смотри.
Подожди, фотография. Прическа. Это чтобы жизнь была. А тут моя прическа такая золотая. Кто там? Это мы уже едем к бабушке. Верите, тут лишь. Давай крестик покажем. Покажи, чем он? Какой крестик? Где он? А нету крестика твоего. Посмотри, какой крестик у Катюши. Покажи крестик, Катюша, покажи. Покажи крестик, Катюша. Вот какой крестик. Папа, подари. Ой, не могу бутылку. Тетя, ты улыбнись хотя бы. Прекращай. И все. Вот, нормально, серьезное лицо. Серьезная женщина, не улыбнется тебе ничего. Бизнесменом будет, вернее, бизнес-леди. Да. Игорь, меня близко снимать нельзя. Я тебя в далеком ракурсе. Так, хватит снимать, поехали. Мы едем. А где Тарас? Вон Тарас.